Отже, шановні колеги, цікава така сторінка у дослідженнях Палацу-Синявських почалася 25 грудня 2015 року тут, у Хмельницькому, коли колективом наших проєктантів, реставраторів і, зокрема, Тетяною Іванівною Філіповою у нас у управлінні культури, національності, релігії та туризму проходив такий первинний захист проєкту першочергово протиаварійних робіт. І йшлося про концепцію реставрації. І ось саме тоді, саме того дня, нам було презентовано одну невеличку фотографію, а саме ось цю, яка у нас справа біля тої давньої листівки Палацу Синявських. Перше, що ми бачили, це дійсно перший такий став шоу. Є, ми бачимо наш власний Палац Синявських у Межирівській фортеці, тільки не поруйнований. Тільки такий, як він, ну, ще, напевно, що трошки такий безгосподарний, але ж такий, яким він мав би бути. І лише десь друга секунда і так далі сприйняття вже кажуть, чекайте, це ж щось інше. Тому що він так дійсно подібний до палацу нашого, особливо ось цей атик з тими коронками, зубцями, кутові вежі, двоповерховий. Але ж перше, він якийсь трошки інший. Друге, наявність дерев'яної галереї. І що найцікавіше, що він стоїть не у середині фортеці і не прилягає до фортечної стіни, а стоїть на вільному просторі. І далі вже кидається деякі стіни, деякі відмінності. Ось ще збільшена трошки ця фотографія. Шукали де, тому що фотографія не була підписана, не була атрибутована. Звичайно ж, щось таке поширене, щось має бути, але знаходимо, через інтернет знаходимо цей палац, який, ймовірно, ми думали, що знаходиться у Польщі, тому що, звичайно, зв'язки Речі Посполитої, Поділля з іншими країнами, виявляється, ні, виявляється, він знаходиться не у Польщі, а у Словаччині, у такому містечку, а навіть і в селі, яке називається Бетанце. Ось воно ось розташоване недалеко, неподалік, бачите, відносно від Прящева, тобто зв'язаний спільним з ним краєм, так називаємий Спишський край, який іде південніше від Татри, бачите, гори Татри, а ось Ардебеччина. Величезне місце. Яким чином ця типологія прийшла до нас на Поділля? Ну, от ми бачимо, дійсно, як він розташований, він знаходиться тут всередині такого маєтку. Цей замок, це є замок, так званий замок Турзо або Турцо сімейства. Це угорською мовою, угорське давне сімейство, чому Словаччина, по Татри туди вона входила до складу колись Великої Угорщини, Королівства Угорщини, яка охоплювала ту частину Європи. Цей палац загалом, ще одна цікава деталь, видання таке «Всеобща історія архітектури» 1965, 66, 67 по томах видання. П'ятий том «Історія архітектури СРСР». Меджибіська фортеця, її фото з зовнішньої сторони, в п'ятому томі наш палац присутній. В шостому томі 67-го року видання присутній ось цей палац. Вони на полицях стояли поряд, але не було можливості їх співставити. Що цікаво, що у Словаччині ось цей палац Турцо або Турцо Фейгеля, якщо кажуть, то там сімейство, як кажуть, шлюбні зв'язки того великого, дійсно і потужного, аналогічно десь роду Синявських у Польщі, аналогічно потужного магнатського роду угорського Турцу і шлюбні зв'язки із стороною, так би, з іншою стороною роду Фейгелів, які, власне кажучи, зафіксовані у тому, у тій гербовій дошці над входом, яка є в цьому палаці, далі ми її побачимо. Цей палац є в Словаччині, або в словацькій, або ж в угорській архітектурі, яка, власне, Угорщина вважається своїм спадком. Він вважається таким класичним і, більше того, першим типологічним зразком ось такого типу палацу. Але йдеться трошки про інше. Йдеться про це заїздування, оцього запозичення типу італійського палацу з тим ренесансовим атиком зверху. Але цим палацом, який знаходиться не в місті, не посередині стін, а знаходиться от посередині такого маєтку. Власне,
це на той час, а час цей 1564-1568 роки, він точно датований цей палац, його називають ось таким типом, навіть не палацу. У нас, як кажуть, тип палац, фортеця і так далі, тип кастеля, тобто невеличкого оборонного палацу. Війни на той час ідуть вже інші небето, там, а тоді вже не спасають мури, не спасають що, а при бійці від лихих людей, якось в двоповерховому приміщенні, тобі ще коли на дах поставити кілька аркебуз і так далі, там можна якраз протримати. І більше того, цю галерею з вибитими вікнами також вважають позиціями для стрільби із легкої зброї. Цей замок Лоцуа в Бетлану, це ще називає дядьком Шимбарду, більше відомий польський палац Шимбарда. Але бачите, він там оце ренесансована та архітектура, це більше про свій. Але дійсно бачимо скорінений тип. Що цікаво, Меджиніч, це все вони знаходяться як окремі споруди, як житлово-оборонні споруди. Меджиніч. Ми бачимо ніби палац Лоцуа перенесений і поставлений всередину фортежних стін. Тобто, звичайно, якісь запозичення ми можемо припустити. Хоча тут треба, звичайно, бути завжди обережними, щоб від аналогій не перейти десь до псевдоаналогії. Але аналогій є дуже багато. Отже, палац Бетлана, його загальний вигляд, його розташування на сьогоднішній день. Дерев'яна галерея, до речі, була відновлена при його реставрації у 1956 році за тими гніздами, які залишилися у стіні. Загалом, бачите, є і стільне, і відмінне. Загальна конфігурація співпадає, але, наприклад, кутові вази вписані в зубці, і вази тут є абсолютно кутові, абсолютно однакові, у нас же вони різні. Чотири різних вази, дві наявних, дві заходи, ми бачимо, що вони різної форми. Це окремий момент, про який також треба говорити. Ну, тут, звичайно, відрізняється і цей нарощений центральний зубець, але по фасаду, що там, по 11 зубців. І знову ж таки, характерна ось ця форма, як її відносять до стільчиного хвоста, але ж таким середником, який вам образує, має ось таке півколо. Дуже характерна річ. Колись ми говорили з дослідниками історії архітектури, і була така думка, що ось там, до речі, оця гербова дошка над входом, де тут герб Турцу, герб Фейдії, а тут датування 1564-1568. Знову ж таки, бачимо характерні для того часу тесані одмітки, такі з характерним декоруванням. І ось весь перший поверх, який ми побудували у палаці, який помилково, як кажуть, трошки так перше враження, що це підвал, це погріб, ні, не підвал, не погріб. Саме тут таким чином побудований, і ми далі на іконографії побачимо перший поверх цього палацу. А, до речі, наскільки він є популярним, от навіть в Кошице проходить виставка фанатів дерева, і ось цей палац Турцо, або наш Межинівський палац, точно так, з дерева зроблений і представлений на цій виставці. Знову ж таки, що стосується аналогії між палацом у Бетлановце і нашим палацом у Меджилівській фортеці? Знову ж таки, обумовлю, що йдеться про аналогії, про порівняння наших двох надземних поверхів. Тому що, що стосується підземних споруд, підземної частини, яка наявна у нас, ми не маємо ні на платах, ні де свідчень про те, що подібне є у Бетлановці. Тобто ми говоримо про, як кажуть, архітектурну подібність верхньої надземної частини. Зверхне обумовлення. Отже, найперше, що у нас на Жирожі, що у Бетлановці, це двоповерховий палац, це двоповерховий кастель з однотипним, однаковим зубчасним атиком та кутовими вазами. Пропорції здаються на перший погляд трошки відмінними, наш ніби нижчі. Але звернемо увагу, наскільки наш палац має земляної підсипки. І про це трошки далі. Пропорційність. У книжці «Геометрична гармонія історичної архітектури у Словаччині» видання 1972 року цей палац знаходиться як класичний приклад гармонійного співвідношення з цього 1 до 2. Знаєте, 1 до 2, 1 до корня квадратного з 5 і так далі. Але мається на увазі ось цей силует від вази до кутка. Знову ж таки, наш палац
на пропорційність, ще про пропорції. Ось це план першого поверху палацу Турцу. Ви бачите, тут навіть, до речі, на цьому плані першого поверху обозначені склепінчасті склепіння, склепінчасті перекриття першого поверху. Геометричне співвідношення в плані 29 метрів на 14, 207 до 1. Увага! Йдемо до палацу Комаджирки. Ось плані. І неважно, можна брати один план, інший у нас, так, грубо кажучи, там плюс-мінус 35 до 17, 207, точніше, 206 до 1. Співпадіння цієї пропорції. Зрозумійте, щоб це не було псевдоаналогією, йдемо, вичисляємо інше. Дивіться, пропорційність у плані. У нас 206 до 1, 207. Пропорційність між будівлями у розмірах палацу Комаджирки – це менше. Але по одній осі, по другій осі коефіцієнт 1 і 2 розміри пов'язані. А тепер робимо третє припущення. А чи пов'язані розміри по вертикалі? Чи пов'язана висота? І дивимось на фасад нашого палацу. Значить, 35 метрів довжина. По карнізу беремо не по атику, а по карнізу. І якщо ми беремо 9 метрів висоту палацу у Бетлановцях, можемо на 1,2, тому що отримаємо 11 метрів. Це йде під землю, під сучасну землю. Але цих 11 метрів ми виходимо точно на ось цей першу відмітку рівень відмостки попереднього періоду, який, власне кажучи, був даний попередніми дослідженнями, який закладений у нашому проєкті, тобто це підтверджує, якщо ми таку гармонійну таку пропорцію беремо, це підтверджує ті результати, які отримані в ході проєктування. До речі, це не підтверджує в цьому місці проєкт Лопушинської, яка передбачала пониження денної поверхні ще на метр нижче. Це виходить на нашу фізичну, на наш фізичний об'єкт і на наші розробки. Пропорційність є. Присутня пропорційна подібність у плані між фасадами, у плані і між фасадами. А текст цієї пропорційності випадає. Наш отак от один до одного, ніби, тобто не пропорційно збільшений, а ніби знятий з палацу у Бетлановцях, трошки в розрядку поставлений. Тобто це трошки цю пропорцію, не пропорцію, а гармонійність порушує у нас. Про що це може говорити? Припущення можуть бути різними, але тут наступає в силу дискусія, який є первинним, який є вторинним, чи є якийсь зв'язок. Ну, випадає, йде найімовірніше, що все ж таки саме палац Синявських є певним чином якимось запозиченням, має якийсь зв'язок з запозиченням саме із Словаччини. Дивимось далі. За атику. Зучасний атик характерної форми. От атик палацу у Бетлановці, атик нашого палацу. Фізично, тобто те, що є, те, що маємо фото зображення. Бачите, трошки є деякі відмінності, там кухоли і так далі, то не суттєво. Але що стосується самої пропорційності оцього типу зубців? Тому що, знову ж таки, була така мова, коли попередньо обговорювали ці теми, фахівці з архітектури сказали таким чином, що таких атиків подібних їх повно є в Польщі. Так, ренесансових зубчастих атиків у Польщі є багато. От саме до Кракова допоможе. Вся Польща. До Познані, до цих дезакон. Але це дійсно от таких подібних, як висоти подібної атики, які прикрашені певними там орнаментами, ще чимось, декор дуже багатий є. От такого саме типу на всій Польщі немає. В цьому пересвідчились ведучі кілька місяців пошуку. Знову ж таки, в Польщі ми знаходили ці зразки, але в одному лише певному регіоні. Дивимося далі. Отже, чи є подібні зубці в Польщі, Словаччині або інших країнах Європи? А тепер дивіться. Бачите? Пряжка. Словаччина. Бачите цей мотив? Пропорції трошки інші, але мотив цей є. Далі, наступний. Чехія, Росія, ратуша, стара ратуша була перебудована, але бачите цей мотив? Знову ж таки є. Наступне. Чехія, нове місто на Дніпрі. Бачите, мотив, знову ж таки, трошки змінений, але
цей будинок піддавався перебудові. Причому, що цікаво, що зразки цього стилю ластівчинного хоста з середником, побудованого з півкол і тим і чверть, спостерігаються у будівлях з середини 16 століття, тобто з того моменту, коли побудований палац будувався, і ймовірно в той період, яку трошки пізніше будується, знову ж таки, як припущення, будується наш палац, і до середини 17 століття, десь про такі подібні речі. Ну, навіть не середини, навіть до кінця 17 століття. Тобто, цікаве діло. А тепер дивіться, це вже не кастель, це вже не фортеця. Словаччина, постел у Ямбику. Ви бачите ось ці зубчики? Що вони нам нагадують? Саме наш ось цей стиль такого специфічного меджимівського типу ластівчинного хоста. Але тепер подивіться ще на одну річ. Бачите тут і маски? Бачите їх? Угу. А ви бачите, що вони різні? Різної форми. І ось цей мотив різних прикрашання кутових ваз різної форми, він трапляється як у Словаччині, так і в деяких місцях Південної Польщі, яка примикає до Татар, тобто безпосередньо до того самого регіону. Більше того, є такий регіон, який називається Польський Спиш. Він примикає до, через Татри до того. І тільки там це поширено. Далі. Ще одне. Сама генеза цієї форми. Дивіться. Прикраси артики костелів того самого словацького спишу і польського спишу. Бачите, цей мотив трошки трансформується, але він є. Ось ще один з Польщі, але знову ж таки на польському спишу, знову ж таки розріз півколо, а зубчики будуються розрізанням півкола і розвертання. Ну, це вже трошки можна трансформації, до речі, того типу. Дуже симпатичний, дуже такий незвичайний цей атик цього костелу. Бачите, він трансформований, він має вже і якийсь і декор, і якісь такі речі. Але він тяжіє все одно до того самого якогось символу, який ми маємо, такий стабільний, стійкий символ у нашому атику. І тим більше ще один момент. Бачите, знову є кутові вази, і знову ж таки трансформовані, але вони знову ж таки різної форми. Є циліндрична, є поєднання в одній споруді різних цих форм. Про що це, до речі, на шляху думку наштовхує? Думку, яку ще далі треба як розвивати, і чи підтверджувати, чи спростовувати, сказати щось, напевно, неможливо. Але це все, що ми бачимо, це стилістика епохи Ренесансу, це пізній Ренесанс. А як кажуть нам дослідники історії архітектури, є певні, скажімо так, посилання, я вже так не називаю тих авторів, але стверджується таким чином, що саме період Ренесансу – це той час, коли декор в архітектурі несе певну символіку, несе певний зміст. Далі настає епоха барокко, де вже йде декор заради декору, краса заради краси. Ренесанс – це ще є певна мова. Тобто, так само, як свого часу починалися зубці на стінах, це міланська така традиція, яка йшла далі і Італією, і Європою. Тобто прямокутний зубець, і це зубець гвельфів, або ластівчиний гвіз, зубець гібелінів і так далі, гібелінський зубець, які не мали ось ці, наприклад, кремлівський цей гібелінський зубець на московському, казанському і так далі, кремляк, які робили італійці. Ця сідловина, вона не має жодного функціонального призначення. Це суто або прикраса, або певна мова. Ми знову ж таки, чому ж гібелінський зубець назвали? Папісти, антіпапісти там і так далі, 30-літня війна, здалеку видно десь трошки орієнтири, з ким маєш справу, коли бачиш той задум, варто тобі туди заходити з твоїми політичними вподобаннями чи ні. Тобто, знову ж таки, для подальшої трансформації, але все-таки це вже питання не до проєктантів, не до реставраторів, але це питання вже до істориків архітектури. Ось тут нам треба шукати, який зв'язок, смисловий зв'язок є між цими речами. А ще одне. Далі. Це ми від зубців переходимо до ще одного моменту. Річ тим, що словацькі дослідники, у яких ця тема відпрацьована ще із початку ХХ століття, а, до речі, ще згадати таке сімейство відомих таких
там, авторитетних дослідників словацьких архітектури, вже давно нині покійних, як Доброслава Менкова, померла в 72-му році 1900, і її чоловік Вацлав Менков, вони ці теми замків опрацювали досить сильно, дуже багато інших дослідників. І вони причисляють саме ось ці атики на будинках і ці зубці до одного того самого типу атиків. Дивіться, ви бачите, побудова прямокутник, на якому стоїть півколо. Знову ж таки, от бачите наш зубець? Тільки розвинутий трошки далі, розрізаний півколо, знову і так далі, і так далі. Це, знову ж таки, Чехія, Словаччина, загалом можна ще багато, багато таких прикладів наводити. Щоб ми мали уявлення, зараз знову ж таки, ще про це, як до речі, цікаво, цей наш тип, тобто не тип, а от наш зразок, він є дуже геометрично досконалим. Це ми далі зможемо при бажанні розглядитися, але ось дивіться, побудова ось цього нашого листівчиного хвоста. Розміри амбразури, тобто прояв між зубцями. Ви бачите, як вони будуються із цією геометрією цих трьох кіл. Розмір ось цього зубця пов'язаний він із півколу. А ось весь зубець повністю вписується точно у квадрат. Оця пластична квадратура. Інший тип без середника, але знову ж таки його причисляють європейські дослідники до цього типу. Ось бачите, один Зволен, Словаччина, Мігра, Словаччина. Загалом, якщо взяти ось тут на карту нанесення, вже три десятки об'єктів, які всі розташовані за лінією від Татар південніше, або трохи за Татарами сюди. Вибагає трошки сама Угорщина, тому що важко шукати через мову. Навіть деякі ключові моменти відрізняються, навіть термінології. Якщо у нас всіх це ластівчинних міст, що у поляків, що у нас, що у словаків, то у угорців виявляється цей гібелінський зубець, це вовча паща. Але трошки важче там шукати, але певно ця територія, там від Дебреця, Мірчгаза і так далі, вона повинна бути накрита, тому що це все входило до Великої Угорщини, і навіть у Румунії, навіть замок Бран, той самий замок, де Брем Стокер поселив так віртуально графа Дракула, він також має ознаки цієї стилістики. Тобто, бачите, масив весь розташований саме тут. Він не йде, не тяжіє туди ближче до Середземного моря, а саме ось тут, на Словаччині, Чехії, і навіть трохи у Австрії він усідає. Що ж ми маємо, знову ж таки, в Україні? Від цього масиву ми маємо Межиріч і ми маємо Межиріч Рівненської області. Але тут не трьохскладовий зубець, а двохскладовий. Бачите, все більше на території України немає. Є інший. Такий тип зубців є, наприклад, як в замку Любарда. Там такі більш несенсові, більш декоровані вони. Або такі, як в Острозі, у нас у Летичеві, у Старокостянтинові, інший тип зовсім. Такого типу, як у нас, ми ніде більше не маємо. Про що, власне кажучи, це нам говорить? Що принаймні увагу звернути на ті зразки саме не польської, а архітектури Великої Угорщини, як при вирішенні якихось наших моментів, принаймні увагу звернути вам. Що ми, власне кажучи, маємо у нашому, так би мовити, нашого побратима або двійника у Дебалтиці. Власне, сама історія реставрації. Бачите, ось такий він був у 1930-х. Тобто нема галереї і трошки занедбано. Да. Але так само 1930-ті є літературу, вся вона, я кажу, у нас переписана, описана, де на кого вже можна писуватися, трошки навіть іконографія. Бачите, на той час зроблений ось такий гонтовий дах такого багатоскладового житлового типу. Для масштабного коефіцієнту, бачите, такий поважний пан Сюрдукові стоїть. Тобто на той час зроблений такий дах. Хоча на даний момент, вже після реставрації, він зроблений не так, як у нас. Плоский дах з такими водостоками, тобто трошки такий спартач. На те дивитися нам не варто. От, до речі, внутрішня, це інтер'єр, інтер'єр першого поверху. Тобто масштабний коефіцієнт є цей пан, є ті самі такі подвірки, є склепіння, тиль протиповні стіни і так далі. Це в ході реставрації. Але ж, до речі, ще пошук наш інтернетовий чи зв'язки
треба обов'язково зв'язувати з урядом старожитностей, тобто відповідний орган Словаччини, уряд старожитностей, для того, щоб можливо зняти там якісь ще масиви матеріали. Але ж бачите, ось це випадково якимось чином невідомо у інтернет попадає ось цей фрагмент креслення фасаду реставрації палацу Коновалова. Принаймні цікаво подивитися, дійсно цікаво. Ви бачите, що на той момент вони собі навіть передбачали. Передбачали певний декор от самих тих зубців. Так само вони до того самого пряшували, того самого теча, там де ці зубці не тільки вибудовані, але мають і такий декор. А до речі, ці палаци цього типу мають ще часом на фасаді із графітом. Це те, чого ми не можемо віднайти у нас через те, що він перетинковувався безліч разів. Але ж принаймні уявити собі, що якби у нас були підстави зробити з графіту на нашому фасаді, цей такий незвичайний тип взагалі для Поділля, для нашого краю, це була дійсно унікальна річ. Але для того, щоб такі речі робити, треба мати дійсно вагомі підстави. Тому поки від цього утримуємося, точку мрії. От, то, власне кажучи, далі матеріали статті Доброслава Меркової, тої самої 1953 року стаття, де є і опис типології, і, зокрема, є трохи фотоматеріалів. Ну, власне кажучи, вже такий відомий, що називається вимір. Реконструкція його за фасадом і торцом, знову ж таки, коли реконструюється ця дерев'яна галерея, але бачите, що вони самі не дотягнули, зробили тільки голову цю частину, без накриття. Трохи із деталей інтер'єру, що цікаво, бачите, пісонна стеля така. Цікавий момент, тут не позначено, де саме вона знаходиться, але ж такі тесані ці подвірки, які, знову ж таки, несуть певний жанр і стилістики 16 століття. О, знову ж таки, тут цей фрагмент, я свідомо не виносив ці моменти з графіту і деталі, це поза темою нашою. Але дивіться, знову ж таки, ці хрещаті арочні перекриття. Тобто якесь уявлення, таке про цей палац у своїй середині. Знову ж таки, що підсумувати? Маємо певні аномалії, маємо певні відмінності. І відмінність, напевно, перша в тому, що функціональне призначення, що у нашого об'єкту, що у об'єкту цього Словаччини, воно є різне. Той є самодостатній, наш є один корпус. Але, принаймні, це дає нам можливість в чомусь підтвердити ті вже речі, які закладені у наш проєкт, в чомусь продовжити наше дослідження як типології, так і історії. І найцікавіше, як загалом той об'єкт цього типу через такі сотні кілометрів в відриві абсолютно від нашої, так мовити, місцевої локальної історії попадає до нас сюди. Ну, якщо також для завершення один із таких моментів, один таких припущень, точка перетину тих запозичень може бути точкою, може бути крапкою. Чому? Тому що, найперше, ми ж пам'ятаємо, наскільки як з давньою столицею Польщі загалом зв'язані усі магнатські роди, в тому числі і рід Синявських, а сімейство Турцо, яке було дуже родовитим, дуже, скажімо так, з давньою історією і таким дійсно магнатським сімейством Угорщини. Крім того, вони не скидалися займатися торгівлею і великою торгівлею. Це була олігархічна родина, яка мала багато зв'язків і всередині Угорщини, в тому числі і в сусідній Польщі. Тим більше Краків дуже близько до Татра і так далі. І один із представників сімейства Турцо, в тому числі один учасник, пам'ятаю вже який, але був бургомістром Кракова. Тобто зв'язки певні відшукати, віднайти їх, ну, не то, що можна, їх треба. Що ж стосується ще одного моменту, вже так на сам кінець, що знову ж не хотів би попасти в якісь там псевдоаналогії і так далі, але ж кидається помічі що? Що Спишський край, там де поширена особливо і на замках, напевне, особливо на костелах, ось ця стилістика цих листівчиних хвостів, яка при тому супроводжується
чашами, мотив відмінних різних чаш в одній будівлі. Цей край відомий, що туди свого часу дуже активно зайшла реформація. І в тому числі представники сімейства Туцу, вони також були одними з провідників, на свій час провідників реформації. А що ми маємо тут у нас на Поділлі і на Межидовщині? Ми маємо, що свого часу у Польщі це був такий серйозний приписок для реформаторів, в тому числі кальвіністами свого часу був Миколай Синявський, його діти, онуки і так далі, потім повертались до римського католицизму, Ян Потоцький, Витичів і так далі. Тобто є імовірність, не підтверджена, що тут є певний символізм у цьому оздобленні будинків. Але це робота для істориків архітектури і для нас. Дякую за увагу. Дякую. Прошу запитати. Я думаю, що дійсно дуже цікава історія подорож в історію архітектури. І саме дуже приємно, що дійсно в Нижневожі є така пам'ята, і тоді об'єкт, який зруйнований сьогодні, якщо заради якого ми зібралися, і він має таку цікаву історію. І можна уявити, це вже практично екскурсія по палацу.